Нагородами престижного міжнародного турніру поповнили черкаську скарбничку місцеві боксери. Троє наших спортсменів зійшли на п'єдестал першості у Хмельницьку. Завдяки таким результатам на наших боксерів звернули увагу навіть тренери збірної України. Нині взялися готувати їх до наступних змагань. На тренування завітала і наша знімальна група. Зранку до пізнього вечора у такому ритмі вже другий місяць працює Артем Декалюк. У великий бокс спортсмен прийшов лише нещодавно та вже встиг прославити Черкащину. Напередодні він впевнено пройшов всю турнірну сітку престижного міжнародного турніру і здобув для України золоту нагороду. Артем, він все займається три роки. Через що це для нього такі дуже самі основні старти. І за підсумками цих змагань Артем включений в склад збірної команди України. І з 29 липня по 16 серпня він пройде навчально-тренувальний збір в місті Чернівцях. Завдяки таким високим результатам на Артема покладають надії навіть у збірній країни. Нині до черкащанина вже приглядаються тренери національної команди. Аби не втратити кондиції, спортсмен працює практично без вихідних. Взагалі було завдання виграти усі бої, стати майстром спорту, а у поєдинках не було якихось настанов. Виходь, виіграю, а там по ситуації будемо дивитися. Поряд із Артемом розпочав підготовку до чемпіонату України 14-річний Максим Кофан. Там спортсмен планує вибороти місце у збірні та перепустку на чемпіонат Європи. Це дуже важливий чемпіонат, тому що це буде відбір на Європу. І буду сподіватися, що я перемстану, я дуже хочу на Європу. Я тренуюсь по два, інколи три рази на день. До змагальної форми після травми руки повертається 22-річна Марина Мальована, спортсменка серед топових боксерок області. Нині вона набирає кондиції та втягується у робочий графік. Кожен день уколи, різні процедури, але вже набагато краще, ніж раніше. І сподіваюся, що до серпня місяця я зможу хоч на 50% встановити свою руку. Щодня спортсмени готуються у режимі нон-стоп, працюють у залі у кілька етапів. Кожне тренування розписане до дрібниць, каже їх тренер. Продумали навіть раціон. Получають харчування в школі вищої спортивної майстерності. І за рахунок цього харчування ми купуємо вітамінізацію. Ну, все, що нам не потрібно. Вітаміни, карнітини, стимули, супрадін для того, щоб відновлюватися після важких навантажень. Свою готовність боксери перевірять вже 15 липня в Одесі. Там дорослі спортсмени змагатимуться на черговій всеукраїнській першості, а юніори тим часом поборються за нагороди чемпіонату України в Чернівцях. Вікторія Хамаза, Віка Спорт.